Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. І в цій годині зі мною у студії політологи Оксана Білякова. Вітаю вас. Добрий день. Та Ігор Рейтерович. Вітаю вас. Вітаю. Найближчим часом поговоримо про таке. Розгляд законопроекту про ринок землі може зайняти від 3 годин до 2 місяців. Екс-директор ДБР вважає, що Порошенко йому мститься. Україна повернеться до роботи в парламентській асамблеї Ради Європи. На цьому тижні може вирішитися доля законопроекту про ринок землі. Як вважає радник прем'єр-міністра з економічних питань Олексій Мушак, документ повністю готовий до розгляду. Справа зараз лише за політичною волею. Є 2 варіанти розвитку законопроекту у парламенті, зазначає Мушак. Або по повній процедурі, що займе майже 2 місяці, або Верховна Рада піде коротким шляхом і зробить все за 3 години. Сьогодні ж у парламенті презентували кінцеву версію відповідного законопроекту. Згідно з ним, обмеження для купівлі землі в одні руки встановлено на рівні 10 тисяч гектарів, та й купити землю можна буде лише за безготівковий розрахунок. Тож, пані Оксано, як можна сприймати слова, що може за 3 години вирішити питання щодо землі? Ну, для мене це якийсь нонсенс. Тобто, ну, дуже важливе питання і дуже важливі правки. І логічно було б пройти усю процедуру, краще, мабуть, ще й референдум провести з цього приводу. Ми бачимо якусь таку гіпершвидкість, з якою хочуть прийняти цей законопроект. Як ви можете це прокоментувати? Традиційно починаю з жарту. Колись в наших попередніх скликаннях в парламенті казали, регламент кончив, не кончив, 3 минути. А тут з'ясували, не з'ясували, а 3 години. Все. Ну, от, щоб не затягувати, вже ж ми почули, що опозиція, чи, як краще сказати, земельні асоціації там об'єднуються і закликають всіх на завтра під стіни парламенту на безстрокову акцію. Ну і ясно, що коли у тебе під вікнами безстрокова акція, а ми пам'ятаємо, що вже в кінці минулого року там вже пані Юля виходила до мітингуючих, уже і сльозогінний газ, бо ви рознімали і так далі, ну то тоді краще бистренько порішати. 3 години, мені здається, це геніально з точки зору того, щоб от не провокувати знову ж таки людей на те, щоб там довго стояли, мерзли, ще, не дай Бог, побилися. Дякую, пане Ігор. Як ви можете прокоментувати таку гіпершвидкість щодо цього законопроекту, яку намагається нав'язати парламенту? Тут насправді все зводиться навіть не до регламенту, а просто до того, чи буде необхідна кількість голосів. І тут не питання навіть політичної волі. Політична воля є, влада, ну, в цьому плані достатньо монолітна, треба відкривати ринок землі, причому в тій редакції, яка от зараз представлена Верховній Раді. Але для цього треба голоси. От станом на сьогодні, поки необхідну кількість ще не назбирали, оскільки дуже багато депутатів всередині самої фракції «Слуга народу», вони, ну, м'яко кажучи, не в захваті від того, що саме за таку редакцію треба буде голосувати. В першу чергу мажоритарники, тому що вони поїхали, ну, і час від часу з'являються в своїх округах. І ми можемо навіть по соціальних мережах подивитися, кілька відео виклали, де звичайні громадяни, які от за них голосували, прийшли на зустрічі, почали їм там пояснювати все, що вони думають з приводу них, їхньої фракції і цього законопроекту. Люди, які працюють на землі, вони абсолютно не в захваті. 10 тисяч гектарів – це все одно колосальна цифра в умовах України. Тим паче, що, ну, країни, які разом з нами починали цей перехід в 91-му році, вони такими об'ємами не оперували. Там от 500 гектарів, ну, 1000 гектарів, да, але 10 тисяч – це достатньо багато. Плюс там є такі схеми, які дозволяють банкам купувати, банки можуть мати різний капітал, вітчизняний, невітчизняний. Тому тут навіть питання не в політичній волі, навіть не в референдумі. Якби цей законопроект нормально готували, після різноманітних там круглих столів, зустрічей з заінтересованими сторонами, ну, як це робиться нормально в контексті вироблення якоїсь політики, то, можливо, був би консенсус серед громадян, і не треба було б це питання навіть на референдум виносити. Оскільки це турборежим, 3 години, як сказав радник, да, я особисто за відкриття ринку землі, але робити це в такий спосіб, ну, це просто країну, знаєте, кинути от у вир такої боротьби на місцях, тому що я більш ніж переконаний, що ті аграрії, які зараз протестують, які створюють там штаби об'єднані захисту української землі, призначають якісь там акції протесту, прес-конференції і так далі, вони ж, якщо цей законопроект приймуть, вони ж не зупиняться. Вони все одно будуть боротися вже проти його впровадження безпосередньо. Це очевидно. Да, очевидно. І тому
Ну, якщо державі не вистачає проблем, владі не вистачає проблем. Ну, тобто ви підтримуєте законопроект? Просто, я підтримую розумію, не законопроект. Законопроект якраз я не підтримую. Я ідею підтримую. Ринок землі в Україні треба відкривати. Але робити це так, щоб всі громадяни бачили в тому числі своє місце в тому, як він розробляється. А чому ринок оренди землі, наприклад, ну, як в Великобританії, ринок оренди, ну, це знов-таки, от ми зараз починаємо навіть з вами дискутувати, і це нормально і правильно. От треба було б сісти і дійсно запитати у громадян, як ви це бачите. Якби, наприклад, там 80% сказали, дійсно, давайте от ринок оренди землі, одна історія. Якби сказали, ні, давайте відкриємо, але от тільки постільки віддавати там в руки, скажімо, да, от вони знов-таки кажуть, там, безготівковий рахунок, да, це розрахунок, це чудово. Але давайте задамо питання нашим фермерам, у них у всіх є такі рахунки? Чи вони гроші де зберігають? Мабуть, вже біткоін так давно. Ну, я думаю, в банках, тільки не тих, які от наші банки, а трьохлітрові, які закопані на городі, бо вони часто ці гроші отримують, ну, кешем. Розумієте? Ну, так, це не їхня вина, так от умови склалися. Тому треба сісти обговорити, але обговорювати ніхто не хоче, хоче 3 години і прийняли. Дякую, у нас є телефонний дзвінок від нашого глядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Здравствуйте. Доброго вечора. Скайнет 2, активовано. Зірвався телефонний дзвінок. Пані Оксана, якщо от прийняти цей законопроект саме в цій редакції. Які, наприклад, є ризики все ж таки фермерів українських, якщо цей закон буде прийнято? Що їм загрожує? Ну, по-перше, мені здається, коли нам кажуть такий міф, що відкривається ринок землі не тільки для того, щоб людина могла продати свій пай, тому що ну, от ми ж свої квартири, що нам колись приватизували, можемо продавати. Чому ми не можемо свої паї продавати? Але ж друга сторона цієї медалі – це те, хто буде купувати з наших місцевих. Ми вже зрозуміли, що агрохолдинги закордонні куплять і не подавляться. Да? Ми вже зрозуміли, що будуть на підставних осіб начебто на українців купувати, а так насправді там будуть втрачати вуха якихось там закордонних олігархів і так далі. А звичайний громадянин України, от якому нібито навіть належить, якщо він і мешканець міста, там частина землі, так званий наділ, який, в принципі, мало хто взагалі-то отримав за цими всіми правилами, що існували. От як він тоді за ринковою ціною? От ви пожартували чи не пожартували, чи насправді так може відбутися, що в біткоїнах? От вже спід пішов в електронні і навіть віртуальні гроші, да? Але виявляється, і там є місце для шахрайства. І там є така ситуація, що якщо ти тримаєш не просто у своєму гаманці електронному ці гроші, а якщо ти їх десь там на біржі розмістив, і цей сервер, що є біржею, ну, умовно кажучи, накрився медним тазом, то ти свої гроші, не знаю, там мільйони в гривнах, чи скільки ти там мільйони в доларах, теж можеш втратити. Вважаєте ви, що місце для шахрайства буде саме Мін'юст, коли цей закон буде прийнято? Ну, по-перше, до моменту, поки це не прийнято, я думаю, що вже сьогодні зашелестіли документи, і вже хтось щось починає продавати, тому що мораторії нема, ну, формально його ж не продовжили. З точки зору наших судів буде прецедент. З одного боку, хтось каже з юристів, що якщо його не проголосували, він пролонгується автоматично. Інші кажуть, тю-тю, на куку на муню, ви що? Не може він проголосовуватися автоматично, він має бути проголосований Верховною Радою. Ну, от і поки там наші обранці відтягують свій кінець, в цей момент може вже відбуваються процеси, і ми потім довідаємося про те, що встигли за цей час розтягнути по кутках. Знову ж таки, ну, ми пам'ятаємо, хто пам'ятає з історії, чи там, наприклад, з поеми Тараса Шевченка «Гайдамаки». Що завжди перше горіло у нас на Україні, коли піднімався народ? Горіли поля. Горіли страшним чином всі ці села, все це, що належало до селян. Чому? Тому що, коли вже народ до остаточності доведений, він же там не дивиться на те, чи є в цьому якийсь розумний чи логічний. Ну, рапс дуже погано горить. Ну, може, це нас таким чином і врятує, але ж, знову, ми пам'ятаємо про те, що ніхто ніколи останнім часом взагалі, після радянського розвалу Союзу, коли колхози були погані, а так насправді там вже було планово, там було зрозуміло, що якщо ця частина засівається, то наступний сезон воно стоїть просто-напросто відпочиває, ця земля, воно потім сіється через сезон. Все це було продумано, були якісь плани по врожаю, тому що це було розраховано на кількість населення.
Так, може, ця планова економіка не була ідеальною, але вона взагалі-то існувала. Так, а зараз кожен в свою сторону. Світ, в принципі, живе в плановій економіці. Ну, ну власне, а ну, у нас же ж треба обхаяти комуністів, да? Що було, що не було, а в усьому вони винні. Так от, я не знаю, наскільки вони винні в тому, що тепер кожен засіває, що хоче. Коли ви згадали, наприклад, там, про рапс чи про ріпак, можемо там теж згадувати, да, про якісь інші культури. Вони є і деякі так настільки шкідливими, що ці землі після деяких декількох сезонів підряд засівання і збирання цього врожаю, якщо вдасться зібрати, якщо вже не приїздять рейдери, і це ще до відкриття ринку землі, і просто-напросто не крадуть цей врожай у того, хто це виростив. Так що тут і так вже є, вибачте, весело, а буде ще веселіше, мені здається. Дякую, пане Ігор. А от ми розуміємо, що в принципі орієнтується наш уряд на Сполучені Штати. Там земля – це право власності, тобто там ринок землі давно відкритий, ще з індіанців. Але, як ви вважаєте, тобто, там в них є, от, якщо землю купити, в них ще можна купити право на повітря, яке от над цією землею, щоб там не можна було там будувати щось, і щоб вид не чіпало. В цьому законопроєкті там можна, наприклад, якщо продаєш пай, продавати ще повітря, яке зверху цього пая, щоб там, можливо, літаки не літали, чи там, ну, якось так. Ну, я думаю, що ми не стільки там наш уряд на Сполучені Штати орієнтується, скільки взагалі на розвинуті країни, де ринки землі відкриті. Але стосовно там повітря, от навряд чи про це думали, коли розробляли цей законопроект, бо там одне завдання головне, щоб можна було продавати, купувати землю сільськогосподарського значення, а от питання, що над землею і що найважливіше під землею, воно взагалі там не обговорювалося. І в цьому одна з також найбільших проблем. Про цю проблему законопроекту дуже мало говорять. А що буде, якщо людина скупить цю там 10 тисяч гектарів сільськогосподарської землі? Хто її зобов'яже на цій землі займатися сільським господарством? А може вона там чи будинки побудує, чи щось інше зробить? Чи почне, наприклад, копати, добувати надра, і тут буде когнітивний дисонанс з Конституцією, тому що надра кому належить? Українському народу. Да? І тут є проблема. Вона в законопроект абсолютно не прорахована, і це ще раз, ну, про що свідчить? Про те, що його поспіхом приймали, про такі речі, до речі, ну, абсолютно не думали, і взагалі забули там про окуповані території. От що буде, якщо відкриють ринок землі? В нас є окупований там частина Донбасу, Луганської області, Крим. Крим. А як там взагалі справа власності? Тобто, ну, це, знаєте, може нагадувати мертві душі. Да? От будуть їздити люди, будуть щось там скуповувати, тобто вони на папері будуть володіти якимись сотнями там гектарів, може тисяч гектарів. Можна ж купити, наприклад, частину там Луни чи Марсу? Ні, ну це такі території, які не підпадають там під юрисдикцію. І то, якщо ви вже купили, ви офіційно зареєстрували через міжнародні різні організації, воно ваше. Тобто ніхто не може її перекупити, якщо ви не перепродасте. А в нас, ну, реально це може створити такі величезні проблеми. А ми ж говоримо про те, що в нас буде реінтеграція Донецької і Луганської частини окупованих областей. А може вийти так, що ми їх реінтегруємо, а тут з'являться якісь чичикови, да, які прийдуть і скажуть, дивіться, в мене є документ, я володію 30 тисячами, я, моя дружина і те, що на трьох, ну, якщо по 10 тисяч гектарів, ми володіємо 30 тисячами. У кого ви купили? А ми от там купили у якогось там, не знаю, представника там так званої ДНР, ЛНР, те, що це взагалі ніким не визнані утворення там терористичні і так далі, не буде мати різниці, бо буде папір. А тут інше питання, якщо Україна саме відкриває ринок землі, то не трапиться таким чином, що на наступний день уся земля на непідконтрольних територіях буде продана. Ну от я ж про це і кажу, кому, чином, як, і наскільки ці документи, за якими цю землю продадуть, ну вони будуть дієздатними. Ну, таким чином це буде перепоною для реінтеграції, тому що якщо реінтеграція території буде відбуватися, то люди, які там зараз землю вже обробляють і щось видобувають цієї землі, вони будуть не в захваті від того, що ця земля буде належати комусь іншому. Ну, не їм. Да, це питання. Але воно, ще раз кажу, в законопроєкті воно взагалі не прораховане, і про нього навіть не говорили. Там було кілька таких обережних заяв від кількох депутатів, що, шановні, а давайте от експертів, да, також, а давайте от згадаємо про цю історію, але сказали, ні-ні-ні, давайте спочатку ми відкриємо от всю Україну,
А там, mm-hmm. що там залишиться на тих територіях, ми будемо вже вирішувати, ну, як будуть виникати проблеми, ну, по мірі їх там надходження. Тому це бомба сповільненої дії. Я дуже сумніваюся, що значна частина депутатів, які будуть за це голосувати, це розуміють. Але так чи інакше, всім нам з цим прийдеться розбиратися. Ну, змінимо Верховну Раду, прийдуть нові, і вони перед цією проблемою, ну, вони з нею зіткнуться. Як її mm-hmm. вирішувати, ну, це питання риторичне наразі. Mm, дякую, пані Оксана. От як ви вважаєте, тобто ми будемо моделювати ситуацію, що буде в майбутньому. Якщо от ринок землі вже відкрили, тобто ми розуміємо, що цей законопроект банкам буде відкривати дорогу, щоб вони мали цю землю в заставі. Ну, тобто питання часу, коли ця земля перейде до міжнародних чи банків, чи корпорацій, і ну, очевидно, що в них більше грошей, ніж у будь-якого українського фермера. От як ви вважаєте, коли всю землю скуплять, не вважаєте ви, що все ж таки отака ситуація призведе до конфлікту з Заходом у майбутньому, тому що громадяни України будуть на захваті від того, що вони перестали бути хазяями на своїй землі. І таким чином ми просто робимо таку міну сповільненої дії, і це буде означати, по суті, війну чи санкційні якісь тиски на Україну, коли ми будемо цей законопроект якось нівелювати та виганяти західні корпорації з їхніми документами на українську землю. Хто нам сказав, що це будуть західні корпорації? Чому це не мають бути, вибачте мене, російські компанії? От, а от якщо це будуть російські, це буде найсмішніша ситуація. Тому що тоді, коли вони будуть казати, що Донбас наш, то вони будуть мати повне на це юридичне право, тому що папери на цю землю, що під Донбасом знаходиться, буде, наприклад, у них. Ну, якщо так дивитися, то, мабуть, російський олігарх, якого є там подвійне громадянство, він може по другому громадянству купити цю землю. Ну, так, це можливо. Ну, власне, і не тільки олігарх. Вони можуть просто-напросто, вибачте мені, взяти бабцю, яка на себе купить. І цих бабця може бути кілька чи сотен. Банк, до речі, з російським капіталом. Прошу, це теж можливість, це теж варіант. І тоді взагалі про які конфлікти може бути мова, якщо Путін буде забезпечений перед тим, що жодної натівської бази на території України не буде. Чому? Тому що земля українська може в більшості своїй належати йому. І ніякі бази там, в принципі, формально. Ну, нам же весь час пояснюють, що більш за все наш сусід боїться того, що ми вступаємо в НАТО. Ми ж там в преамбулі, в Конституції записали, що ми вже от з чемоданчиком стоїмо під дверима НАТО. НАТО відкрило, подивилося на нас, сказало, тю! З переляку двері закрило перед носом, ну, тому що що вони з нами там робити будуть в тому НАТО. Але ж якщо це відбудеться от таким чином, це буде така, як це називається, м'яка експансія. Да? Тобто це буде такий софт варіант, коли просто-напросто шляхом купівлі земель нас насправді може не залишитися як держави, тому що з Заходу можуть накуплятися, як ви кажете, наші західні партнери, зі Сходу там накупляться наші північно східні партнери, і в кінці кінців у нас буде, звиніть за враження, Київський регіон, і в цьому Київському регіоні ми будемо тут сидіти на даху Ради, чому на даху, тому що земля під Радою теж буде комусь продана. Дякую, пане Ігор, не вважаєте ви, що все ж таки, якщо в нас буде в Україні продана земля у приватну власність, це буде приводом для війни у майбутньому, тому що українці якимось чином захочуть повернути все ж таки собі землю. Війни між ким і ким? Між громадянами і тим, хто купить цю землю? Я думаю, що тут агрохолдингами, які не мають якоїсь певної національності, але якщо Україна порушує міжнародне право щодо приватної власності, це, очевидно, призведе до санкційного тиску та, можливо, військової інтервенції. Ну, якихось там транснаціональних корпорацій. Я не думаю, що це призведе, звичайно, до якоїсь там інтервенції. Врешті-решт, ну, при всій повазі, ми не є країною там африканською якоюсь, де можна завести приватні військові компанії і ці питання вирішувати. З однією, до речі, ми відрізняємося. Ну, ні, ми багатьма речами відрізняємося. В першу чергу ми відрізняємося тим, що в нас є свій власний великий національний бізнес, який зацікавлений цю корову доїти самостійно, а не ділитися з якимись там транснаціональними корпораціями. Це те, про що казав прямо і відверто Леонід Данілович, який казав, що да, ми могли продавати наші підприємства іноземцям, але ви вирішили підтримувати національного товаровиробника і роздали своїм хлопцям. Але все ж таки, наші олігархи можуть стати дуже бідними. Ні, ну, дуже бідними
ними, дивіться, навіть війна з Росією, втрата територій, промислового потенціалу не вибила їх дуже сильно. Ну, вони втратили, безумовно, але вони все одно залишаються достатньо потужними гравцями. І подивіться, до речі, на найбільші агрохолдинги, які зараз орендують землю. Да, там є агрохолдинги з західним капіталом, але там є і багато агрохолдингів, власне, суто національних. І вони будуть також гравцями, бо вони, на відміну від транснаціональних корпорацій, мають перевагу своїх депутатів в парламенті більше, ніж транснаціональні корпорації. Але ж ви розумієте, що у наших олігархів гроші були не в Росії, а саме були на Заході. Вільних грошей у наших олігархів менше. І тому, коли ми спостерігаємо, ну, на відміну від західного бізнесу, ставки кредитні набагато вище, але от зараз ми спостерігаємо цю боротьбу підкилимну довкола цього законопроекту. Чому? Тому що наші олігархи прекрасно розуміють, як від минулої влади, так і від нинішньої, а в принципі олігархи достатньо нормально себе зараз почувають, ну, вони з усіма владами домовляються. Вони бачать, що в них вільних грошей буде менше, і вони намагаються все зробити для того, щоб цю землю можна було ділити вдовгу. Не тут і відразу, коли зайдуть західні якісь там бізнесмени, її скуплять. Зараз ми бачимо яку боротьбу між, ну, цими умовними соросятами. Мені дуже не подобається цей термін, тому що, ну, якось ярлик такий навішали, сорос може там половину і не знає, що тут відбувається, але, ну, представниками транснаціонального бізнесу і нашими бізнесменами. І ми це дуже добре бачимо і спостерігаємо. І ці компроміси в законопроекті про зменшення там кількості землі, яку можна купувати, про референдум про продаж іноземцям, про дуже непрямі схеми продажу іноземцям, бо прямих схем там немає, їх прибрали. Непрямі залишилися, але вони ж ускладнюють можливість. Це якраз результати цієї боротьби. От наш бізнес національний буде, ну, з усіх там, знаєте, пертися сил для того, щоб просто цю землю залишити собі. Може, не відразу, але в перспективі. Пане Ігор, але якщо ми подивимося так реально на ці речі, навіть найпотужніша промислова група у нас в Україні, їй буде дуже важко аргументувати свої інтереси перед Заходом, тому що саме на Заході знаходяться їхні гроші, їхні рахунки, і заблокувати їх – це елементарно. І таким чином, фактично, наші олігархи, вони дуже будуть лагідні і йти на всілякі поступки для того, щоб просто зберегти те, що вони зараз мають. Ні, тут може, тому що, знаєте, вони можуть легко стати дуже бідними. Тут спрацює трошки інший принцип. Принцип чисто бізнесу. Ці олігархи просто вже нормально співпрацюють з західними бізнесменами. Вони будуть допускати цей бізнес до управління, до участі в тих підприємствах, які вони створюють, виходити на західні бізнес, ну, біржі, і будуть нормально заробляти. Як вони, так і, відповідно, західні компанії. Плюс, все ж таки, наші олігархи ще одну перевагу мають. Станом на сьогодні десь до половини землі сільськогосподарського значення вже комусь належить. Тобто просто ці люди за попередні роки через сірі, але дозволені схеми, неприкриті схеми, вони ж існували. Ну, я особисто знаю випадки, коли людина за один день ставала власником там десятків, сотень, верніше, гектарів в одному там районі через механізм, що вона позичала гроші, а потім люди не могли повернути, і він видавали свої паї. Питання, з вашої точки зору, у майбутньому можливе таке, що якщо українці... Війна ні. Все це буде вирішувати... Ні, це буде не санкції, це буде класичний, ну, бізнес, як звичайно. От так дуже формула, яку полюбляють європейці, американці стосовно там Росії, вони будуть вести бізнес, їм не потрібно буде воювати чи запроваджувати санкції. Але тиск, але він буде просто кулуарний, він, звичайно, буде присутній. Він вже зараз є, бо ви правильно говорите, гроші в західних банках, тому вони розуміють, що треба допускати, в тому числі, і західних гравців, але вони будуть робити все для того, щоб цей допуск був не максимальний, ну, а певною мірою обмежений. Затягнути процес максимально. Дякую, зрозуміли. У нас є телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, вітаємо вас, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. У мене предупреждення депутатам, які приймають закон про продажі землі. Хрущов колись зібрав корову селян, зробив голодовку, а ви тепер продасте землю, взагалі до війни приведете. Передайте депутатам, що якщо вони приймуть цей закон про продажі землі, буде гражданська війна. Дякую. Дякую, пане Оксане. От я, до речі, глядач попереднє моє запитання якось теж продублював, я так розумію. По суті, військове протистояння, з вашої точки зору, можливо, якщо буде право власності у транснаціональних корпорацій на українську землю?
Тут, мені здається, навіть справа не в праві власності. Тут справа в тому, що коли біля отої величезної кількості скуплених гектарів землі будуть десь там межувати з ним звичайні пайщики, що мають наділ, і це буде якимсь чином перешкоджати отим от скупщикам тотальним землі, то вони будуть цих людей просто-напросто виживати. Це на першому етапі. Так. І коли вони почнуть їх масово, а це ж може статися не за один день, це мають пройти, мені здається, місяці, може навіть роки, коли вони їх остаточно дожмуть, виявиться, що у нас є категорія населення, яка втратила свою хату. А хата – це, ну, вибачте мені, як помешкання в місті. І ніхто альтернативного помешкання цим людям не запропонував. Не будеш державної програми, яка буде стосуватися тих, кого отак от, що називається, розкулачили і відібрали його наділ, плюс в нього на тому наділі хата, в якій він справді жив. Не просто там стояв, як в садово-огородном участці, да? Сарайчик для лопат і, звиніть мене, граблей. А там насправді було єдине помешкання цієї людини. Вона просто зависає в повітрі. Якщо б їм запропонували державним коштом, що ми будемо таких людей переселяти, не знаю, там, в побудовані замість хрущовок в містах нові квартири, це б була одна справа. Це із фантастики, так? Ну, мабуть, що це фантастика, тому що, на жаль, ми взагалі бачимо ситуацію, що для всіх урядів оцих от наших нових національних, що вже 28 років тут у нас відбувалися. По-перше, майже ніхто не протягнув там більше півтора року, якось так, плюс-мінус остановка. От. А по-друге, всі вони були характерні тим, що ніхто так особливо не дбав за наслідки оцієї своєї прогресивної діяльності. Вони всі казали, що те, що вони роблять, це єдине можливе, потрібне і корисне для людей, а потім виявлялося, де люди і де їх рішення, ну це просто між собою ніяким чином не корелюється. Знову ж таки, то ми бачимо, от, згадувалися в попередній частині про те, що людина, що офіційно не оформлена на роботу, не має права на субсидію. Це, знаєте, нагадало мені страшенний такий анекдот. Санта-Клаус по пустелі йде, зустрічає маленьку дитинку, яка вже має животик такий, з голоду опухла. Ну і Санта-Клаус питається: дитиночка, що ти хочеш, щоб тобі на Різдво привіз Санта-Клаус? Він каже: я не їв вже декілька днів. Діти, які плохо кушають, від Санта-Клауса подарків не отримують. Тобто, виявляється, що держава не створила робоче місце для людини, вона й просто-напросто викинула за маргінез. І ця людина, тим більше, якщо це десь більш-менш похилий вік, то це просто катастрофа, тому що весь час відтягують вихід на пенсію, і виявляється, що цих людей нема де працевлаштувати. І оці сільхозгосподарства – це теж, так чи інакше, місце працевлаштування наших аграріїв, які працюють на цій землі. А тепер ми уявляємо ситуацію, що у нас на ринок праці будуть викинуті ще ті, з-під кого цю землю, вибачте мені, витягнули, і тепер вони повисли в повітрі без помешкання і без роботи. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Вітаємо вас, ви в ефірі, слухаємо вас. Телефонний дзвінок, я так розумію, зірвався. Тож, йдемо далі до інших тем. Офіс генерального прокурора почав кримінальне провадження щодо Романа Труби, який раніше очолював Державне бюро розслідувань. Справа стосується розголошення відомостей слідства та втручання у діяльність правоохоронних органів. Зі свого боку, Роман Труба заявляє, що це провадження помста екс-президента Петра Порошенка за 13 кримінальних проваджень, учасником яких він є. Колишній директор ДБР упевнений, що кримінальне провадження Офісу генпрокурора не має перспектив, адже справа відкрита стосовно повідомлень про фейкові аудіозаписи, але співпрацювати зі слідчими Труба готовий. Пане Ігор, як ви можете прокоментувати такі от заяви Труби? В принципі, кримінальну справу – це таке
піар пана Порошенка щодо цього? Чи з вашої точки зору є якась кримінальна перспектива у цих заявах колишнього президента? Я так розумію, що в нас колишній президент величезний вплив має взагалі на всі процеси в країні, змусив офіс генерального прокурора відкрити справу проти Труби. Ну дивіться, по-перше, те, що відкрита ця справа, абсолютно очікувано, тому що пан Труба наговорив дуже багато. Я навіть не згадую зараз оті аудіозаписи з телеграм-каналу «Трубу прорвало», да? Він і на прес-конференціях, і під час інтерв'ю ну, дозволяв собі такі кричущі речі говорити, які ну, дуже, ну, робили дуже сумну картину стосовно його професіоналізму. Це будь-які фахові юристи, які по-різному ставляться до тих справ, які він вів, хтось підтримує, хтось не підтримує. Ми вже тоді казали, що він наговорив собі там, на кілька справ. В нормальній країні там, генеральний прокурор всі справи відкрив. Це перший момент. Другий момент, ну, зрозуміло, що офіс генерального прокурора, де загнаний в глухий кут був тими аудіозаписами, і сам Труба, до речі, тут же що найпарадоксальніше, він визнав, що ці записи можуть бути справжніми, бо він сказав, що факт прослуховування в його в кабінеті був встановлений і доведений. І потім почали з'являтися ці записи, да, які зливають. Ну, а стосовно, що він все це перекладає на Петра Порошенка, також логічно, тому що Державне бюро розслідувань займалося, по суті, виключно справами колишнього президента. Хоча в нас безліч інших справ в країні. Ми відкрили дуже багато справ, щодо різних абсолютно. Ну, а ви можете от зараз назвати якісь інші прізвища топових політиків, проти яких Державне бюро розслідувань відкрило справи, крім Петра Порошенка? Я ну, активно цікавлюся політичними процесами і пригадати зараз не можу. А, щось там з Портновим було пов'язано, але це вже через тиск там, активістів і деяких депутатів, які ледь не приносили в Державне бюро розслідувань якісь документи, казали відкрити справу, хоча б перевірити і так далі. По суті, вони зосередилися на цьому. І це велика помилка була безпосередньо Труби. Якби він займався справами Порошенка і іншими справами, і приблизно однаково їх представляв, в тому числі інформаційно, ційному просторі, я думаю, що він трошки більше б утримався на посаді. А коли він зосередився виключно на персоні колишнього президента, ну, це дало можливість його прихильникам говорити про політичні переслідування, а до професіоналізму є багато питань. Ну, от в результаті він злетів з посади, президент змушений, ну, як не змушений, я думаю, що це планувалося, вніс оці зміни, і тепер в нього розв'язані руки, він вже нову очільницю, ну, поки там, яка виконує обов'язки, призначив, тому що цю людину треба була прибирати, оскільки вона токсичною стала. Ну, а заяви, що це політичні переслідування тепер з боку Порошенка, ну, я думаю, вони не останні, ще збере прес-конференцію, буде розказувати, як він боровся з мафією, його змусили піти з посади. Дякую нашим глядачам. Нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Тож, пані Оксана, от як ви вважаєте, чи логічним є от такі дії з Петра Порошенка? Як ви вважаєте, це реально от є кримінальна перспектива у цих справ по ініціативі Порошенка? Чи це більш такий піар, щоб фокус уваги суспільства перенести з кримінальних справ щодо Порошенка на якісь інші? Це мені нагадує пісня «Вещи маленькі» і прийняла смерть від коня свого. От що стоїть услуга вже оказана, да? Коли пан Порошенко призначав пана Трубу, ну теж ж там були якісь страшні детективні історії з приводу того конкурсу, як все це відбувалося. Там і такі взагалі відомі юристи кандидували, а в кінці кінців ну, виплив на поверхню хтось, хто був ніхто і звали його, ну, по суті, ніяк в той момент, коли він призначався на цю посаду. Ну, і тепер ситуація змінилась, влада, людина на посаді ще деякий час залишилася. І мені здається, що оцей процес трохи так піддавлювання попереднього п'ятого президента, це було проба вислужитися перед шостим президентом, да? Показати, що, розумієте, він мене, звісно, вже призначив, але я-то, в принципі, ж такий незалежний, що можу отут сам все оце от просто-напросто розбирати і його викликати, і його таким чином к нахтю, що називається, прибирати. Ну, але ми побачили, як п'ятий президент України дуже класно реагував на все це. Він зробив, мені здається, максимальний піар на всіх цих
не по ходах до пана Труби на виклики. Ну чому? Він приходив, до речі, декілька разів. Ну, якось побув, тож ж постояв потім, був мітинг страшенний, там кілька було прихильників, кілька було противників, вони там один одного щось кричали в мегафон і підскакували під дверима. Мені здається, що вулиця Комінтерна, тепер це перейменували, Господі Боже, як же тепер це називається? Це все перейменували, там дуже багато ну, різних. Ну, де відбувається весь цей, я б сказала, процес, ну це просто людям такий безкоштовний перформанс під вікнами, їм, мабуть, страшно цікаво, Симона Петлюри тепер це називається. От. І коли там прориває трубу, десь недалеко, вибачте мене за тавтологію, на Саксаганського біля Симона Петлюри, і з трубою теж склалася отака, от, мені здається, проривна ситуація, ну це вже навіть не смішно, це вже просто-напросто грішно. Мені здається, що ми за багато часу взагалі от в ефірах, в інформаційному просторі на це приділяємо, тому що так насправді от людині пересічний. Щось мені підказує, може якась деформована людина, да? Но мені ну, просто паралельно, що там ця труба, де, коли вона прорвалася в цьому бюро розслідувань, мене більше, наприклад, ну, бентежить, коли це реально прорвана труба, і там немає як проїхати, треба якимсь чином в тому корку стояти і так далі. Тобто у нас зміщені акценти, замість того, щоб вирішувати безпосередньо справи, які повинні підняти рівень життя людини, ми оце весь час перекатуємо з кутка в куток, оцей шар більярдний з новинами про трубу. Дякую. І у нас є ще один телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, ви в ефірі, вітаю вас. Ставте своє питання. Да. Доброго вечора. Сергій з Харківської області. Як би сказати, пенсіонер, інвалід второї групи. Ставте своє питання, ви в ефірі. Питання. Як дивиться наш парламент на той закон, який був прийнятий ще в 17-му году, як мені сказали, що інвалідам, я відпрацював 40 років. Так, ви в прямому ефірі, часу дуже мало. Так, 40 років я відпрацював. І з мене зняли, як з інваліда, що я ще доробив свою працю, як би сказати, до 40, один год. З мене пенсію зняли. Зрозуміло, пане Ігор, як ви можете прокоментувати? Чи ну, я на жаль, не дуже знайомий безпосередньо з цим законом, але так розумію, що там чи цього стажу не вистачило, чи щось подібного. Да? Ну, це питання, ну, в першу чергу, до уряду. Вони повинні знати про подібні проблеми. І оскільки було заявлено в 2019 році, що програма нового Кабінету міністрів є людиноцентричною, то мені здається, треба було б краще з таких питань починати, а не з питань там, відкриття ринку землі, великої приватизації чи чогось іншого. Спочатку вирішити те, що дійсно хвилює громадян, от саме такі ну, соціально-побутові, соціально-економічні от моменти, те, що стосується їхнього життя, я тут з колегою абсолютно погоджуюся, тут і зараз, там труба, яку прорвало на вулиці, для багатьох громадян важливіше, ніж той труба, який сидів в ДБР. І почати з цього. Ну, вирішили почати з того, що приносить великі прибутки, але на превеликий жаль не громадянам, а окремим особам. Ну, достатньо подивитися на ті премії, до речі, які вони отримали перед Новим роком. По всім міністерствам і відомствам відразу видно, що в нас ВВП не те, що в 40 на 40%, а в 40 раз виріс. Да? Там по 2 мільйони, 500 тисяч, там мільйон. Ну, видно, що все чудово. А от люди один рік не допрацювали, я так розумію, з абсолютно об'єктивних обставин. Дуже дивна ситуація. Ви говорите про ситуацію в Мінкульті. Не тільки. Тут парадокс в тому, що я сьогодні подивився, це стосується майже всіх міністерств і відомств. Вони всі собі, очільники і заступники, це не тільки Мінкульт, повиписували величезні премії, вони там від 150 до 200 тисяч гривень стартують, тобто вони за грудень в деяких місцях заробили більше, ніж вони заробляли за цілий рік попередньо.
А з вашої точки зору, це легалізація корупції? Ну, тобто, красти з бюджету гроші можна по-різному. Можливо, через інші якісь фірми, прокладки там виводити, але навіщо, коли можна просто собі напряму виписувати офіційну заробітну платню і декларувати її, і казати, хлопці, ці руки нічого не крали, як казав Єщенко. Ну, дивіться, я думаю, тут дві причини. Перша причина – це відсутність взагалі будь-яких нормальних морально-етичних імперативів, ну, в розумінні, що не може людина отримувати таку зарплату там, в Мінкульті, да, коли там, от я бачив сьогодні гарне порівняння, бібліотекар отримує 4 тисячі гривень на місяць, а людина, яка ну, фактично очільник цієї сфери, галузі, да, отримує там 400 тисяч. Це не, ну, таке неможливо, це ненормально. І другий момент... В Україні тут, можливо. Ну, в Україні, так, да, на жаль. І другий момент, я думаю, тут є безпосередня відповідальність ну, очільника Кабінету міністрів, його там найближчих заступників, бо ну, це ж не могло відбутися без нього. Таким чином намагалися, мабуть, підвищити лояльність цих службовців, ну, безпосередньо там до себе, але, мені здається, вони заклали мінус повільненої дії. Чому? Тому що такі ж величезні премії отримали тільки міністри, їх заступники, там, директори департаментів, там, державні секретарі і так далі. Але це не стосується абсолютно рядових працівників цих міністерств і відомств. Вони таких грошей не отримали. І от тепер вони знов-таки дивляться, вони працюють там, умовно, на 15 тисяч гривень і отримали премію там 3 тисячі гривень. А його очільник отримує більшу зарплату, там 45-50, і отримав 500 тисяч премії. Тому вони хотіли як краще для підвищення лояльності, а в результаті ну, а зробили от ви вважаєте, це легалізація корупції? Ну, це не легалізація корупції. Це, ну, я більше це розглядаю в межах от, морально-етичних якихось норм і взагалі невміння ефективно управляти. Оце а найголовніша проблема. Яка різниця? Напряму з бюджету красти гроші, чи просто офіційно ну, виписували їм собі зарплату? Їм же виплатили з обґрунтуванням. Ви представляєте, які ну, бухгалтерія тобто, ну, і відділ кадрів понаписувало документи, ну, це легальний доповідні, шлях, а є чому нелегальний. Їм виплатили такі гроші. Там інтенсивність праці, чоловіка часи. Да, робота за комп'ютером. Вони ж, мабуть, працювали з комп'ютером. Знаєте, є надбавка. От, хто багато за комп'ютером працює в державних установах, в наукових закладах, їм доплачують за цю роботу. Я думаю, що вони там і це повиписували. Знання другої іноземної мови. У нас колись депутати цьому славилися, всі російську позаписували другої іноземну. 20% добавки. Ну, добавили. Да? Тому тут от, етичні такі моменти. Не настільки корупційні. Ну, вони вирішили, ну, дивіться, ми ж не корупціонери, ми це відкрито зробимо. Ну, от громадяни на це подивилися. У нас був перший шок, коли декларації запровадили. І люди побачили, хто чим володіє. Зараз буде другий шок. Якщо вони думають, що це їм на плюс зіграє, ну, не впевнений. Дякую. От, пані Оксана, от коротка репліка. От з вашої точки зору, це легалізація корупції чи що? Це, мені здається, державна безпека. От коли вони оці всі, вибачте мені, жлоби поотримували оці всі свої денюшки, вони всі зразу поїхали по островах і інших закордонах. А в цей момент, вибачте, сталася страшенна трагедія, і наш літак падає з якихось там невідомих причин, і потім нема кому звернутися до нації, тому що всі где-то греють, звініть за враження, п'яту точку на курортах. Бо, як сказали, наприклад, про гаранта Конституції, так це ж, каже, його власні гроші, він там отримав якісь відсотки за щось там десь там, і тому він має право отак от взяти і поїхати. Слухайте, а як РНБО може встати одночасно все, ми кажемо про колегіальний орган, і поїхати. І виявляється, можливо, що цих членів вирішили, немає. Що, якщо парламент, там, депутати, уряд, якщо вони поїдуть з країни, хоч на деякий час, можливо, економіка буде зростати. Можливо, ну, вони так не будуть перешкоджати розвитку країни і оцей момент, коли вони виїхали. Ну, це може теж такий спосіб. Але виявляється, що це дуже некорисно для держави, тому що ми фактично, як говорили раніше, оголили фронт. У нас нікого немає. У нас всі повилітали. Прем'єр залишився. Треба буде подивитись на зріст ВВП в місяць. Я думаю, там буде дуже цікаві. Майже все весь приводу час були вихідні. Ви розумієте? Оце зелена команда, вона страшенно там попередників вимазувала во всіх цих можливих субстанціях. І казала, зараз вони працюють на зелену команду все, і все неправильно, це не можна. А виявляється, можна. От давайте тут 3 дні зробимо вихідні, там 5 днів додамо до тих вихідних. І що ми робимо? Ми от в преамбулі йдемо в ЄС і НАТО, а самі гуляли, вибачте мені, більше навіть російські сусіди, бо російські сусіди 25 грудня не мали католицького Різдва, а ми тепер ще католицьке Різдво. У нас, пам'ятаєте, є 2 дні перемоги, 8 і 9 травня. У нас тепер все дабл прайс називається. Все буде, ми по 2 гуляти. Дякую. Йдемо далі до інших тем.
У банку підконтрольному екс-президенту Порошенку значний відтік депозитів. Міжнародний інвестиційний банк втратив більше 2 мільярдів гривень, або 72% депозитів. Зменшилася і кількість вкладників з 30 до 18 тисяч фізичних осіб. Нагадую, в листопаді 2019 року Петро Порошенко переписав значну частину акцій МІП на свого сина. За 9 місяців минулого року активи цього банку скоротилися в 3 рази. Цікаво, що минулоріч Порошенко виявив з Міжнародного інвестиційного банку 15 мільйонів доларів і ще більше 2 мільйонів гривень особистих грошей. От, пане Ігоре, як з вашої точки зору, я так розумію, що коли Порошенко перестав бути президентом, цей банк втратив надійність і таким чином потікали вкладники? Знаєте, колись в Сполучених Штатах один банк також запустив рекламу, що в нашому банку тримає гроші президент. Да? І зрозуміло, що кількість вкладників суттєво збільшилася. Тому тут, ну, коли він був при владі, був президентом, всі, ну, там, хто знав, що цей банк так чи інакше відноситься до його сфери впливу, ну, тут на той момент не прямо, бо там якісь же штраси сліпи створили, чи що. Ну, кількість вкладників зросла. Зараз він не в привладі, плюс ми тут обговорювали справи, які там штампував колишній директор ДБР. Зрозуміло, люди дивляться за кон'юнктурою, забирають гроші, вкладають в інший банк. Якби у нашого нинішнього президента був свій банк, я думаю, що зараз би кількість вкладників там суттєво зросла. Ну, оскільки в нього банку свого немає, поки що, можливо, да? Ну, вкладають куди там, в інші, приват той же, чи державні банки. Тому тут історія, насправді, ну, абсолютно, ну, нормальна, це просто неправильне слово, да? Ну, вона звична. Да? В країнах, в яких дуже тісний взаємозв'язок бізнесу і політики, зрозуміло, що підвищення економічної спроможності, фінансової стабільності у тих чи інших бізнесменів спостерігається, коли вони перебувають при владі. Коли вони з влади йдуть, в них, як правило, є певне провисання, падіння, а іноді взагалі банкрутство. Це також, в принципі, існує така історія. Дякую, пані Оксано. Як ви можете це прокоментувати? Я так розумію, побачили, що навіть Порошенко зняв гроші і думаю, ну, краще, мабуть, перестрахуватися чи як? Ну, якщо ми вже говоримо про банк президента, то у нас є така фірма «Зеленбуд», то може тепер буде «Зеленбанк», от, або якийсь «Грінбанк», тому що американці мають «Грінкард». Ну, тобто у нас тепер все має позеленіти, а, на жаль, поки що зеленіє тільки український виборець. Мабуть, що зеленіє чи з переляку, чи зі злості. Я ще не класифікувала цього процесу. Але от коли нам казали, що, Боже ж мій, ми стільки покладали сподівань там на президента Ющенка, от пророка, якого ви згадали. Да? Боже, ми от всю свою душу віддали йому і серце, ми на Майдані за нього стояли. Потім наступний Майдан, ми опять все віддали, сам, що залишилися, рештки серця і рештки душі. Я так розумію. Ну, це десь там теж пішло по відомості. От. І виявилося, що знову розчарувалися. Потім вже от порахували гроші, я не знаю, там Петро Олексійович зняв свої, може, якісь там купував приладдя для наступного Майдану, це ми так пробуємо жартувати у сьогоднішню новорічну ніч. Але виявилося, що дешевше зробити електронний Майдан, електоральний Майдан, просто-напросто отак от сагітувати виборців, які 73% віддають за одну єдину команду. А тепер, ну, сіли і якщо не розчарувалися, ну, то замислилися, тому що всі завжди повторюють, що не можна оцінювати там роботу, наприклад, Кабінету міністрів раніше, ніж за 100 днів. Не можна оцінювати роботу президента раніше, ніж за 100 днів. От якщо ми порахуємо оці скільки разів по 100 днів ми давали карт-бланш, ну, нашим керівникам, так, ну, то виявляється, що ми так насправді, ну, фактично все своє життя сидимо в очікуванні оцього покращення. А покращення, воно не надходить і нічого з цього не виходить. Дякую, йдемо далі до інших тем. Ангела Меркель підтримала будівництво «Північного потоку-2». Про це канцлер Німеччини сказала під час спільної конференції з президентом Росії Володимиром Путіним. Зокрема, Меркель вказала, що роботу потрібно довести до кінця і що Німеччина та інші європейські країни тільки виграють від втілення російського проєкту. Пані Меркель заявила про намір підтримувати будівництво «Північного потоку-2» та позитивно характеризувала домовленість з приводу транзиту газу через Україну.
Це економічний проект. Ми вважаємо його правильним. Я думаю, що його можна реалізувати, незважаючи на американські санкції. Російський президент говорив, що очікується певна затримка. Втім, проект все одно буде реалізовано. Я хочу ще раз підкреслити, що попри усі політичні проблеми, екстериторіальні санкції – це неправильний шлях. Тому ми і надалі будемо підтримувати будівництво «Північного потоку-2», як це робили і раніше. Тобто, пане Ігоре, от ми бачимо, як німецький канцлер, незважаючи на складні стосунки Російської Федерації з Європейським Союзом, все одно лобіює інтереси саме німецького бізнесу та європейського бізнесу для того, щоб, я так розумію, зробити вигідну таку от співпрацю з Росією. І навіть і санкції, і міжнародний тиск, він не заважає, але просто відтерміновує відкриття цього «Північного потоку-2». Чому от наш президент якимось чином не ініціює проекти з іншими країнами, які були б вигідні в першу чергу українському бізнесу? Ну, спроби ініціювати такі проекти є. Які? І наш оператор газотранспортної системи там підписав прямі договори про транзит газу, я наскільки ще не помиляюсь, там з Румунією, Угорщиною, здається. Я маю на увазі побудувати щось. Що стосується побудови, ну, тут ми певною мірою є заручниками нашого географічного і геополітичного становища. Да? Колись була дуже непогана ідея побудувати подібний газогін з Туркменістаном, ну, тобто, наприклад, пряму, да? Що зробила Росія? Росія максимально прижала тоді, ще був, якщо не помиляюся, Пармурат Ніязов, вони його максимально прижали, і в результаті всі обсяги газу, які могла законтрактувати на майбутнє Україна, перевели виключно до Росії. І Росія почала цей туркменський газ продавати іншим країнам, в тому числі і Україні. Тобто вони в це втрутилися. Ну, це не означає, що ми дійсно повинні сидіти там, нічого не робити. Це дуже гарний приклад. От ви питаєте, чому вона там, незважаючи на санкції, бо лобіює інтереси свого бізнесу. Бо її виборці працюють на підприємствах цього бізнесу. Бізнес а пояснює... є приклади, наприклад, коли Зеленський лобіює інтереси українського бізнесу. Ну, він вважає, ну дивіться, він вважає, що всі його поїздки за кордон, зустрічі з іноземними лідерами, він, до речі, це підкреслює. Конкретно в чому? Ні, ну конкретно, поки ми цього не назвемо. Ну, от пані Оксана казала, що хотілося б там не за 100 днів оцінювати, а раніше можна, в принципі, починати, поки такого немає. В основному заяви. Ну, він же сказав, що я готовий захищати український бізнес, якщо будуть проблеми, звертайтесь особисто до мене. І я готовий захищати іноземний бізнес, який з інвестиціями прийде в Україну, звертайтесь особисто до мене. На жаль, телефон не залишив. Ну, телефон, мабуть, Офісу Президента, але там з комунікацією, судячи з останніми подіями, все дуже погано. Поки таких от конкретних прикладів ми тут дійсно не маємо, і це велика взагалі проблема не лише Зеленського, але давайте будемо відверто говорити, багатьох інших президентів України. Да, вони намагалися представляти на зовнішніх ринках інтереси окремих груп, до яких вони були наближені, або ці групи, які були... Я пам'ятаю, все ж таки, такі схожі преси Євро-2012. Тоді дійсно дуже багато будувалося, намагалися залучити закордонні інвестиції. Ну, бачите, закордонними, до речі, закордонними, оце так, приклад про землю і війну, да? Тоді закордонними не дуже вийшло. Чому? Тому що прийшли наші і сказали, хлопці, ну це такий поріг, давайте його з'їмо самі, да? І краще не поляки, чи хтось інший буде будувати в Україні, а в нас є донецькі компанії, які, в принципі, це побудують. Тому, до речі, впоралися, і в них дуже гарно вийшло. Де-де? Гарно впоралися, провели. А, впоралися, так. Ні, тут питань немає, все було організовано, там, в останній момент виконали багато того, що треба було зробити. Тут питань немає. Провели на найвищому рівні, і об'єктами цієї інфраструктури користуємося до сьогодні. Але от питання лобізму наших, ну, інтересів нашого бізнесу на зовнішніх ринках, поки, да, є великі проблеми. Але для того, щоб цих проблем не було, ну, перш за все, треба, щоб в Україні була достатньо серйозна геополітична суб'єктність. У нас з цим зараз є певні проблеми. Ну, якщо вони будуть виправлені, я думаю, що тоді президент зможе і лобіювати, в тому числі інтереси наших компаній. Були спроби, до речі, політикам, що в нас є підприємства потужні, але це поки заяви, тому що за заявами повинні йти конкретні кроки. Ну, Зеленський, да. Потрібно було їхати до інших країн, підписувати договір, да, на купівлю літаків, ну це вже... Це трохи інше, да. Ну, тут треба все серйозніше робити, ну поки, на жаль, ми бачимо одні заяви, а конкретних кроків немає. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача, вітаємо вас в ефірі. Так, вітаємо вас в ефірі.
Мабуть, зірвався телефонний дзвінок. Пані Оксано, як ви можете прокоментувати все ж таки такий лобізм дуже потужний з Німеччини і відсутність такого лобізму для українського бізнесу саме? Ну, мені здається, що тут можна такий приклад привести для людей, щоб вони там не мусили високі матерії розбирати. У тебе є машина, і вона у тебе недвіжимость, ну, бо не їде. Нема як поремонтувати, нема як бензин залити, чи там, я не знаю, газ, якщо вже переробив на газ. І ти сидиш, чекаєш інвестора і кажеш, от у мене от ця фігня є, ну, щоб вона почала от якось там працювати чи їхати, мені треба, щоб ви залили мені бензин, поремонтували і так далі. Тобто, коли ми кажемо про лобіювання наших бізнесів, ми кажемо, що у нас потенційно є можливість робити. Оці ж самі літаки, наприклад, там, я не знаю, двигуни для вертольотів і так далі. А насправді виявляється, що якщо починати реально робити, то нам потрібний приток то живих грошей. Просто-напросто ми не маємо, як всі ці наші попередні надбання зараз урухомити, щоб вони насправді давали якусь додану вартість, тому що, по-перше, ми ресурс людей не цінуємо абсолютно. У нас люди в порівнянні з іншими країнами ті ж самі функції виконують на гірших зарплатах. У них гірші умови життя, у них гірші екологічні умови. Це взагалі просто-напросто катастрофа. На жаль, час нашого ефіру вичерпано, і я дякую нашим гостям. Зі мною у студії були політологи Оксана Білякова та Ігор Рейтерович. Це була програма Prime Analytica. Усі наші ефіри ви можете подивитись на сайті телеканалу tv.krt.com.ua та долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter, Telegram та YouTube. Залишайтесь на КРТ попереду ще багато цікавого.